привіт. Скажіть, будь ласка, підніміть руки, хто у нас в залі програмісти. Так, програмістів запрошуємо на мітап, буде в жовтні для програмістів. А решта у нас, я так розумію, не програмісти, тому я правильно зробив. Мене попереджували, я робив презентацію не надто технічною, а більш ідеологічною. Значить, Cedra Network – це форк блокчейну Aptos. Aptos – це теж open source блокчейн, заснований на мові програмування Move. Але Cedra – це трошки більше, ніж просто форк Aptos. Це цікавіше. Значить, сама мова програмування Move була створена в корпорації Facebook в рамках їх проєкту Diem. Він спочатку називався Libra, потім Diem. Ідея була зробити централізовану на той момент криптовалюту, яка має, оскільки в Фейсбука багато навантаження, там багато юзерів, багато меседжів між ними, то ціль була створити саме такий блокчейн, який отримує дуже велике навантаження. Тому можна інколи в рекламних матеріалах і блокчейну Aptos, і блокчейну SU, і блокчейну Cedra бачити цифру 160 тисяч транзакцій per second. От. Насправді, поділюсь з вами інсайтом, тобто ми ще не випустили Cedra в Mainnet, ми тільки готуємо її. Ми, власне, зібрали вас, щоб зібрати акторів екосистеми, поділитися нашим баченням і залучити вас до співпраці з нами. А Aptos, наприклад, він в Mainnet є. Так от, пікова нагрузка, яка була в промислово-комерційному блокчейні Aptos, який, я не пам'ятаю, здається, що 2,4 мільярда в день, там, ну, порівняно долару, обіг, чи щось таке. Там було максимальний ТПС, що то 898 транзакцій в секунду. Тому казати про 160 тисяч – це такий дуже маркетинговий трюк. Ну, це дуже красиво, але поки у нас нема мети. Тобто технічно це випробувано ще в Фейсбуку, що такий TPS досяжний при певній мережі валідаторів і певній кількості транзакцій. Ну, насправді нема стільки транзакцій, тому і говорити про це маркетинговий трюк. Що важливо в Cedra, на відміну від інших, це консенсус Cedra BFT, це модифікований Byzantine Fault Tolerance Hotstuff 2 консенсус. Я дав на нього посилання для тих, хто прийшов послухати не за крипту, то от там справжня наукова стаття 5 китайців, які розглядають купу блокчейнів, купу застосувань BFT, і там повно криптографії. Тим, хто любить криптографію, от спеціально для вас цей QR-код. Ваха, я подержу. Я знаю, що ти любиш криптографію. Да, значить, в основі того, що називається Move Virtual Machine, бо віртуальна машина Move, насправді алгоритм називається блок STM, який був придуманий в 1997 році науковцями з академії. І потім, коли з'явилися вже блокчейни, він був модифікований до використання саме в блокчейну. Він під собою має паралельне виконання. Що означає паралельне виконання? Що у вас є декілька валідаторів, вони отримують одночасно транзакції, і вони записують в блок транзакцій. Якщо у транзакції нема того, що називається dependency, або, ну, тобто цепочка транзакцій, да, одна за одною. Якщо вона чиста просто йде, то вони її приймають в блок. Це називається, наскільки я пам'ятаю, optimistic, що то там.
Ну, тобто ми за замовченням довіряємо всім. Схоже на оптимізм етеріумовський, але не так. Трошки не так. От. Цей паралельний екзекюшн, а транзакції, які dependent, то ми... optimistic паралелізм. Транзакції, які мають dependency, ми їх відправляємо на перевірку кожної попередньої транзакції. Якщо вона пройшла і там нема даблспендінга, то окей, ми її прийняли. Про те, що так, воліти, які у нас є воліти, мені подобається чисто візуально Nightly Wallet. Це як MetaMask, тільки від в профіль і покрашений трошки. Така лісічка, яка чи що це, я не знаю. От. Але гаманець, тобто є, ми ведемо перемовини з Petra Wallet, це Aptos нативний, з Pontem Wallet або Pontem Network, і з Nightly. З Nightly ми в Nightly доступен Cedra Testnet. І у нас є в розробці стартап, який називається Cedrum Wallet. Артем тут. Якщо у вас є не зайві гроші, а вільні гроші інвестиційні, то ви можете на ранніх стадіях залетіти в стартап, профінансувати пацанів і потім отримати успіх разом з ними в нетворку. Значить, особливості Wallet стандарта, що я це як криптан з там майже 10-річним стажем трохи засуджую, але тут реалізовано, що можна без сід-фрази це зробити, можна просто до свого Google аккаунту, з свого Google аккаунта створити воліт. Володійте Google аккаунтом, володійте волітом, не паритесь сід-фразами, не записуйте їх. Я от недавно від якогось Kepler Wallet, навіть не пам'ятаю, до якого це блокчейна, здається, для космоса. Потеряв фразу, і все. І ладно. От, тут її немає, значить, є Wallet стандарт, це не, він з седрою, ми його взяли і використовуємо. Тобто це насправді світовий стандарт для chain agnostic волітів. Тобто там може бути цедра, може бути будь-що. Тобто він підтримує і біткоін, і ефір, і будь-які чейни. Просто ми сказали, що ми окей його використовувати. На ньому можна будувати свої воліти. Explorer для тестнета Cedra називається Cedra Scan. Можна перейти за лінком. Він, в принципі, зручний, простий. Нічого такого екстраординарного нема. Сподіваюсь, що ми викатимо ще і Explorer для смарт-контрактів. Як тільки у нас буде достатньо смарт-контрактів в мережі, бо це важливо для спільноти дивитися, що там як бігає. Значить, зараз основна тулза для взаємодії з блокчейном Cedra називається Cedra CLI або Command Line Interface. Тут я просто привів скріншот, вона дозволяє. Тут документовані фічі, продокументовані ви можете самі подивитися. Наш репозиторій відкрит, тому ви можете зайти на GitHub, зайти в Cedra Network, подивитися, як влаштована Cedra CLI. Я знайшов там дещо, чого нема в хелпі, і був приємно задоволений. Воно поки що не треба. Тобто це основний засіб взаємодії з мережою для як програмістів, так і непрограмістів. Крім того, у нас є Cedra SDK. Cedra SDK – це TypeScript бібліотека для взаємодії з блокчейном Cedra, створення бекенду і фронтенду бібліотека. І Cedra Framework – це аналог, я б сказав, Hardhat, Foundry, таких речей. Тобто це бібліотека для опису тестами свого коду і максимальної перевірки. Газ. Газ дешевий,
Ну, просто він на цій віртуальній машині дешевий і там нема способу його там якось задирати, навіть якщо буде велика кількість транзакцій. Газ оплачується за allocation ресурсів. Зараз покажу, як влаштований взагалі Move блокчейн, там стане це зрозуміло. Тобто ми платимо за storage, ми платимо за операції запису, і ми платимо за щось третє. Я забув, дідушка старенький. Є, як і в інших блокчейнах, fungible asset і non-fungible asset. Non-fungible NFT тут називаються digital assets, і це абсолютно вірно опис, що таке цифровий асет, а не чорті що NFT, non-fungible токен. Що за non-fungible? От digital asset, то вона є. Це штука з метадатою, яка transferable або не transferable, яку достатньо просто створити, використовуючи стандарт. Але можна і вручну закодити. І тут я дав посилання на YouTube, поважаю цих хлопців дуже. Developer DAO – це, програмісти отморозки, які збираються там на сесії, обсуждення, навіть в YouTube, в них там на каналі є, вони записують ролики, як вони погоджують, цим будемо займатися, цим не будемо займатися. Тобто така трушна девелоперська онлайнова спільнота. І тут їх інтерв'ю з чуваком, він просто ставить ролик, немає сенсу. Він показує, конкретно кодить етеріумовський ERC-20 контракт, який там з усіма підвипідвертами, ownable і таке інше. І показує, як це зробити елегантно на мові Move. Мова Move, яка була розроблена в Фейсбуку, і коли Фейсбук закрив цей підрозділ, то дві команди core-девелоперів, які розробляли цей блокчейн DM, одна команда пішла і заснувала Aptos, а інша заснувала Sui. І вони, в принципі, рухаються з одного боку незалежно, а з іншого боку я бачу, що вони сінкаються, тобто там фічі. На Аптосі вже Move 2.0 анонсований з новими фічами. Вони там не дуже принципові. Але оцей репозиторій для програмістів, хоча може і не тільки для програмістів, від компанії Mysten Labs, це список книг, туторіалів, екзамплів, тулзів девелоперських. Все, що навколо Move створено, воно там є. Єдине, що треба дивитись, я знаходив там як свіжі матеріали, так і те, що там 2-3 роки тому і не оновлюється репозиторій. Це означає, що на свою відповідальність, чи воно буде збиратись, чи не буде. Тепер посилання на наш власний репозиторій. Називається Cedra Move Examples. Тут і fungible asset, і digital asset, і DEX навіть є. Тобто це репозиторій смарт-контрактів, воутінги і таке інше. Тобто їх тут, якщо то, що називається у нас і в Solidity by example, і в Rust by example, то є, пожалуйста, і Move by example, тобто ви берете конкретний застосунок і його крутите. Де його крутіть? Так, це посилання на нашу документацію, думаю, що ви і так його бачили. І, в принципі, у вас там є посилання на наш, біном. Що-то типу Linktree, в якому всі посилання на Cedra, на ресурси Cedra є. Є Playground, розроблений Pontem Network, тобто аналог SoulPG в Solana або Remix в ефірі. До речі, мені хтось сказав, що Remix теж підтримує Move. Да? Є підтримка Move для VS Code і для Xcode, тобто достатньо. Що цікаво ще в
в цій екосистемі нашій, що Move сам по собі це мова програмування, яка це Domain Specific Language, да, тобто це як Rust, але з Rust було викинуто те, що може, хоча Rust сам по собі безпечний, да, але те, що може в блокчейні неоднозначно трактуватися, то було просто прибрано звідси. Наприклад, тут своя обробка помилок. І помимо того, що ми знаємо, що в Rust достатньо суворий компілятор, він просто не пропустить, якщо у вас проблеми з типізацією, значить в мові Move вони пішли ще далі. Тут вона повна по тюрінгу, тут жорстка типізація і ще додатково, що вони зробили, вони все повернули в структури. Тобто в страктах, тобто ресурси, вони фактично стракти. І ти рухаєш, можна там на екрані, воно мілким почерком показано. Так, і тепер невеличкий анонс уперше у світі. Хоча ті, хто... як влаштований Global Storage Move Virtual Machine, і чому воно називається Move? Тому що ми насправді рухаємо ресурси з аккаунта на аккаунт. Тобто ми не змінюємо, як в інших чейнах, баланс аккаунта і потім фіксуємо стейт блокчейна. Ми фізично переносимо. Транзакція – це дві операції. Це send і put. Тобто ми переміщуємо ресурси між аккаунтами. Вірю, що незрозуміло. На дев-воркшопі ми поганяємо це прямо на нижньому рівні. Отак воно виглядає декомпільовано. Тобто є у нас модулі. Модулі – це програми, скомпільовані в байткод, які знаходяться за певними адресами. Для того, щоб взаємодіяти з модулями і з транзакціями, у нас є так звана конструкція під назвою скрипт. Скрипт – це перелік шуму, в якій послідовності викликаємо. Є ресурси. Ресурси – це фактично блоки, як в ефірі можна порівняти з блоками в сториджі. І ми їх просто, в ефірі ми змінюємо стан змінної в сториджі смарт-контракта, а в Move ми беремо цей сторидж і кажемо «тепер тобі». Це посилання на, наскільки я пам'ятаю, Move-book. Move-book.com абсолютно інклюзивний референс по всім фічам мови. Тобто, можу сказати, що порівняно з Rustbook мені було простіше. Хоча, з іншого боку, в Solidity Lang мені було ще простіше. Ми не стали це робити поки що, бо в мене є ідея, яку я... Що таке public goods і що таке контрибутори екосистеми Cedra? Це якщо ви вирішили якимось чином нам допомогти, то ми, по-перше, це не забудемо. Тобто буде якийсь токен allocation і участь в профітах від того, що ви зробили для екосистеми. По-друге, ви маєте право воутінга за деякі штуки. Наприклад, я вважаю не дуже правильним викладати в багатьох блокчейнах зараз так робиться, викладати в тюторіал, в learning матеріал, свічність з ефіра, свічність з Солани, свічність з космоса. Нахрена мені свічери? Той, хто вміє, хто блокчейн-програміст, йому і так це доведеться. Той, хто хоче свічнутися в Web3, так краще його готувати вже не забирати з інших систем. Я не розумію цього. Тобто, там в 3 фразах пояснити, як інакше влаштована адресна система, як переміщуються ресурси, як робляться транзакції, як воно впливає на сторидж,
і як ми там, які виклики функції, зона відомості, нафіга робити окремо для Solana девелоперів, окремо для Solidity. Ми зробимо інакше, ми зробимо просто для, якщо в когось є інша думка, то ви можете вийти на, в цьому наша специфіка, з pull-реквестом в наш репозиторій в GitHub і сказати, що Кирил не прав, я хочу зробити конкретно курс Кумека Туцедра, хоча ми вважаємо Кумеку нашими партнерами потенційними, і комплементарною екосистемою, тому що це дивно прозвучить, але кросчейн, от Петро буде виступати з презентацією кросчейн бріджа, кросчейн функціональність, вона важлива для mass adoption. Тобто, закривати, інкапсулюватися в свою екосистему, і я там бачив нещодавно, це війна фаундейшенів, Definitive Foundation, яка рулить ACP, і Solana Foundation. Типа, боси зустрілись десь в Швейцарії, пожали руки, все ніби гарно, на рівні менеджерів. Та ти що, Кирил, какой нахрен ACP? Та ти що, Кирил, какая нахрен Solana? І в мене проєкт зарубали, проєкт був, такий, по фану, чисто для хакатона зроблений, називається Proof of Recycling. Спочатку був зроблений на ACP, тобто суть в чому? Ви відповідально відноситесь до природи. Я на це другого портую, да. Відповідально відноситесь до довкілля, сортуєте вдома сміття. Є такі люди, які вдома розкладають, тобто органіку, понятно, викидають в мусор, в смітник, а бумагу, папір, скло, пластик і там інші заліза і решта складають в сумочки, приїжджають, є в Україні. Я не очікував, що в Києві в 7 районах є такі станції, які збирають це сміття в окремі контейнери, там щось 150 контейнерів по периметру. І заходиш, і там купа людей, які вдома посортували, приїхали і ходять, розкладають по контейнерам. І ми зробили проєкт інцентів для таких людей, тобто якось їх мотивувати. Тобто привіз сміття, виклав фоточку, там ще Gemini розпізнав, що це ти зі сміттям, що теж важко налаштувати достатньо через тупість Gemini. І тобі нараховуються токени системи. І 3 поїздочки зробив, тобі вже можна і нефтішку смінтити, яка дає тобі знижку в мережі партнерів, які теж до змін клімату, там кав'ярні у нас є і таке інше. І отакий проєкт був зроблений на ACP, виграв перше місце. Потім ми думаємо, ACP 50-те місце у світі по CoinMarketCap. Чого би нам не взяти сучасну молодіжну Solana, де велика екосистема. Прикрутили Solana, подали на хакатон 1 і 2, то есть ACP-шний і Solana-овський. І там нам срубали бали, що що це у вас cross-chain experience, нам треба бути унікальними. Я не вважаю, що це правильно, тому Цедра буде в гарних стосунках, ми в це віримо, з іншими блокчейнами, комплементарно до інших екосистем. Ми не переманюємо девелоперів, ми пропонуємо з нами конструктивну співпрацю, ми не кажемо, що вам треба перейти з вашого чейну. У вас просто з'явиться рідненький, український, гарнюсінький чейн, який вас буде підтримувати всемірно тут і допомагати вам розвиватись. Understand? І тепер анонс. Мені дозволили сьогодні показати, це для девелоперів, якщо що, QR-коди, показати головне досягнення за останні півроку нашої технічної команди. Ми зробили, крім тестнета Цедра, який багато хто знає, існує, ми зробили новий девнет, в якому за газ можна платити в стейблкоїнах. Це круто, такого нема. Тобто є блокчейни, в яких, наприклад, я дійсно ще, крім Цедри, я амбасадор WhiteBit і підтримую їх WhiteChain. І WhiteChain – це Proof of Authority EVM-based блокчейн, що означає, що вони можуть просто
Proof of Authority – це вони управляють своїм чейном. Він зроблений, щоб допомагати біржі вирішувати певні питання. І тому вони можуть просто в налаштуваннях, і вони так і зробили, вони на налаштуваннях Core ефіра поставили, що у нас газ завжди дорівнює 12 гвей за будь-яку операцію транзакціону, і по смарт-контрактам там плюс-мінус. Тобто, коли ти централізована система, і ти хочеш зробити свій дешевий чейн, в тебе є. У Цедри це децентралізовано. Тобто, це governance екосистеми, валідаторів, девелоперів і проєктів. І ми зробили платіж за газ в стейблкоїні. Таким чином, ви гарантовано, як проєкти, ви гарантовані від інфляції. І, в принципі, у мене все. Дуже дякуємо Кирилу за цю презентацію, за цей технічний воркшоп. Це наш Discord-сервер. Він вже називається discord.com/Cedra Network. Доєднуйтесь, там буде builders і developers окремі канали, і ми там будемо AMA, TUAMA, дискусії з проектами і таке інше. І доєднуйтесь до нашої екосистеми.